зараз у ефірі ведуча програми Fashion Case Вероніка Пасько. Сьогодні я хочу скористатися нагодою та ще раз привітати вас зі святами. Бажаю вам смачної куті та пампушків. Але це не означає, що сьогодні ми не будемо вам розповідати про модні фішки. І сьогодні це дуже українська річ – вишиванка. Тому не гаємо часу та поїхали! Вишиванка була завжди нашим національним символом, нашою гордістю та автентичною ознакою. Однак сьогодні навіть голівудські зірки хочуть відчути себе частинкою України. Серед найновіших модних тенденцій – жовто-сині кольори, віночки і, звичайно, справжні українські вишиванки. Перші вишивки на території слов'янських країн мали більш релігійний зміст і уберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах та комірах. Існували особливі вишиванки для релігійних ритуалів та святкових подій, а діткам при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Як та коли з'явилася ідея створити галерею? Ну, взагалі, як такої ідеї, я ніколи не мріяла мати галерею в центрі міста. Просто в мене була колекція вишиванок, колекція строю, одягу українського. І якось так вийшло, що в певний момент я відчула, що це потрібно людям. Спочатку зробила таку невелику експозицію, потім більшу, більшу. І так з часом це виросло у велику, найбільшу у Львові галерею, українську етногалерею. Скільки вишиванок тут зібрано? Ну, знаєш, скільки вишиванок точно, я не знаю. Експонатів всього є кілька тисяч. Тому що я, звичайно, первинно починала колекціонувати вишиванки, а потім зрозуміла, що насправді українська вишивка, давня українська, глибока українська вишивка, вона розкривається в строї. Це одяг, який форми і фактура якого шліфувалися ну, навіть не століттями, а тисячоліттями. І тому потім оце колекціонерство вишивки переросло в колекціонування одягу, прикрас, головних уборів. І тому ну, аксесуарів, напевно, разом з аксесуарами і одиниць колекції, десь, напевно, налічується ну, більше 5 тисяч. Як часто ви одягаєте вишитий одяг? Я дуже часто одягаю вишиванки. Взагалі, це в мене настроєве. Є свята, на які обов'язково потрібно одягати. Так? Є Різдво, є Великдень, є День вишиванки, є День Незалежності. А часом буває зранку встану, і от мені хочеться вдягнути щось з етномотивом. Звичайно, це вже ну, якийсь такий легший варіант, лайтовий, як тепер каже молодь. Так? Але ну, часто. А часом був один час, що взагалі я асоціювалася тільки з вишивкою. І я перейшла на такий буденний одяг, тому що коли я вдягнула якусь там вечірню сукню, мені сказали, о, ти що, без вишивки? В тебе є такий одяг? Я зрозуміла, треба щось міняти в цьому житті. Вишиванка – це модний тренд чи класика? Це і модний тренд, і класика. Вишиванки, вони настільки різні, і настільки вони також еволюціонують, вони розвиваються разом з нами. І вишиванка 19 чи 20 століття – це є зовсім інша вишиванка, ніж вишиванка 21 століття. Особисто я маю, ну, ти бачиш, дуже багато класичних вишиванок, давніх вишиванок, автентичних, але в мене є ціла колекція одягу від українських дизайнерів, які вже ну, також внесли своє ім'я в розвиток української автентичної моди. Яка вишиванка з колекції є вашою улюбленою? Ой, мене часто про це питають, про вишиванку улюблену, улюблений регіон немає. Чим більше ти пізнаєш українську автентику, тим більше пірнаєш в це бездонне море. І тим більше ти насолоджуєшся різними моментами того чи іншого одягу. Якби я могла вибрати собі улюблену вишиванку чи улюблений регіон, я би не зібрала цієї колекції. А так мені все треба. Я отримую, беру до рук і думаю, ну як же ж це можна не лишити в колекції? Ну як же ж, це шедевр народного мистецтва. І таким чином воно набігало, набігало, набігало. Я це талувала спочатку по скринях, а потім, коли вивішила, думаю,
Може, варто спинитися? Ну, але спинитися не можу. Які вишиванки є модними зараз? Ну, я думаю зі свого досвіду, що зараз все-таки більше носять вишиванки дизайнерські, вишиванки сучасні. У багатьох людей прийшло розуміння того, що у цю автентичну вишиванку 19-го, початку 20-го століття важливо не заносити до дір, важливо передати наступним поколінням. І зараз з'являються дуже багато, завдяки тому, що відбулося такий модний бум, тренд виріс на українську вишивку, з'явилося дуже багато дуже красивих, якісних речей, сучасних. І, відповідно, мене дуже тішить, що це розвивається, що це стає молодіжним. І я думаю все-таки, що зараз більш побутує носіння такого одягу сучасного і від українських дизайнерів, і від масового пошиву, і які є дуже-дуже-дуже часом вдалими. Розкажіть найцікавішу історію про вишиванку. Одну вишиванку в етнографічній експедиції я витягнула з-під порога, нею вже мили підлога. Одна вишиванка потрапила, шедевр 19 століття, буковина, це надзвичайно рідкісні ці сорочки, їх лишилося дуже мало. Вона прийшла до мене в такому стані, неї вже кури накривали. Чому? Напевно, це є мої найулюбленіші історії, тому що коли ти багато працюєш над тими вишиванками, і коли ти повертаєш їх до життя, повертаєш їх до стану, коли вже їх можна експонувати і показувати людям, і, направду, весь світ, і не тільки українці, приходять і захоплюються ними, тоді є таке відчуття причетності, що ти врятував щось дуже важливе. Що воно далі має сенс існування, і воно має шанс існування. А я вже не говорю про те, що, як правило, це речі надзвичайно цінні, бо якщо вже я спокусилася на річ, яка в страшному стані, але я розуміла, що її треба рятувати, дуже часто вони дістають нове життя, бо їх відшивають майстрині. Вони стають мотивами для українських дизайнерів, щоб ту вишивку використовували. І коли ти бачиш нове дихання і нове життя цієї вишивки, це надзвичайно важливо, надзвичайно приємно. Дякую вам за розмову. Дякую тобі. Маю надію, що ти в нас не останній раз. Виявляється, що вишиванка – один з найдавніших українських символів. Геродот стверджував, що вишивкою був прикрашений одяг скіфів, які довгий час проживали на території України. Археологи знайшли на Черкащині зображення чоловіків, одягнених у щось дуже схоже на український національний костюм. Знахідка датувалася 6 століттям нашої ери. Такі ж сорочки приписувалися трипільцями. Речі про особливе значення чоловічої вишиванки як символу кохання ходить одна легенда. Подейко, що чумаки довіряли прання своєї сорочки тільки одній єдиній дівчині. Так чумак підтверджував вірність своїй коханій, а дівчата повинні були вишити своєму нареченому вишиванку до весілля. А ви знали, першим модником, який поєднав вишиванку з буденним одягом, став Іван Франко. Він носив під піджак із сучасним вбранням. Саме у такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. А ще кожен регіон України має свою особливу вишиванку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. Одним з найоригінальніших видів вишиванок вважають борщівську. Її особливість полягає в тому, що вона рясно розшита чорними нитками. Розповідають, що колись турки і татари знищили практично всіх місцевих чоловіків, тому жінки впродовж кількох поколінь вдягали саме такі сорочки. А у борщівському храмі знаходиться унікальна ікона, на якій зображена Марія, одягнута саме у таку вишиванку. В
вишивати національний одяг бралися тільки жінки, адже саме вони дарували виробу позитивну енергетику, а вишиванка символізувала добро, вірність та любов. Це ремесло матері передавали своїм донькам, бабусі, онукам. Вишивка хрестиком є найпопулярнішим швом, який використовують не лише у вишиванках, але й у інших вишитих виробах. Першим ведучим, який з'явився у прямому ефірі у вишиванці, став Андрій Шевченко. В такому вигляді він відкрив телемарафон «Ніч виборів» на 5-му каналі. Згодом таку тенденцію підтримали й інші. Найбільша кількість людей у вишиванках, яка зібралася в одному місці, була зареєстрована у 2011 році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло 6570 людей у вишиванках. Сподіваюсь, вам сподобались факти про вишиванку і ви часто одягаєте її на свята. А ми вже будемо прощатися. Підписуйтесь на мій інстаграм. А з вами була незмінна ведуча програми Fashion Case Вероніка Пасько. Усім па-па, до нових зустрічей!